музика нашого краю. Програми Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, у наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» волинська співачка, композитор, режисер Тетяна Ціхоцька. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. Вітаю глядачів програми «Галкліп» Анатолія Крохмального. Я, Тетяна Ціхоцька, рада зустрічі з вами. Покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір курошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мір курошей, тебе гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла властівочка, стала собі щебета. Покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мій курошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мій курошей, тебе гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрі, щедрі, щедрівочка прилетіла. Все починалося з дитинства, з бажання співати, але я дуже встидалась. Мене просили, щоб я співала, і коли я не знала слів пісні, яка мені десь подобалась, яку я десь почула, чи за столом, коли співали батьки, чи ну, і гості, чи десь по телебаченню, чи по радіо, я їх вигадувала на ходу. Потім, як дорослі, тішилися ще тим, що в мене ще є такий талант, як складати якісь там тексти, яких десь не вистачало мені. Ну, я знаю, що це було все таке дитяче, не професійне, не серйозне, але тим не менш таке бажання з дитинства пам'ятаю. Дуже любила співати за столом. На жаль, все рідше я зустрічаю ці традиції. В родинах фактично не зустрічаю. Раніше, я пам'ятаю, завжди було чути, що у сусідів свято, тому що люди співали чи поверхом нижче, чи двома поверхами вище, але це завжди було чутно, що у людей свято, бо люди співають. І зараз цього якось не спостерігається. Ну, а в дитинстві дійсно всі свята супроводжувалися за стільним співом. Ні, звичайно, всі традиційні, це різдвяні, але любе день народження завжди завершувалось співами. І я завжди була при столі, на відміну від інших дітей, як я зараз можу пригадати. Всі десь бігли бавитись, ну я теж була активною, але тим не менше поспівати я мусила за столом. І знала, і любила дуже багато народних пісень. І, напевно, ось ця любов до колядок, щедрівок, вона саме з дитинства від бабусі тоді і зародилась. І я дійсно її щедрувала, і колядувала. Я надзвичайно любила ці свята, я їх чекала, це окрема атмосфера. Ну, в школі теж співала. Але я страшенно боялася сцени, публічного виступу. І я пам'ятаю, з яким полегшенням я отримала звістку про те, що я не буду в школі виступати. Я просто ночей не спала і чекала, і уявляла, де це буде, як це буде, перед ким це буде.
дуже боялась публічного виступу. Хоча там одна пісенька. Співала в всіх дитячих ансамблях. Була дитяча капела бандуристів. І я мала дуже гарну музичну пам'ять і музичний слух, тому не вчила ноти. І я їх змушена була вивчити вже, коли прийшлось поступати в музичне училище. Те, що діти вчили по 8 років, я змушена була вивчити за 2 місяці. Це було вже до втрати свідомості, але я, ну, треба ж було стати екзамени. Я виступала в музичній школі багато. Я була в такому дитячому ансамблі. Ми були солістками, тріо в нас було, і кожен мав ще свою сольну пісню. І акомпонували дітки теж на інструментах. Ми чимало виступали. І як бандуристка теж виступала і в ансамблі, і так, тріо. Але це все-таки були дитячі якісь концертики. А ось сольно я виступала на третьому курсі музичного училища. І я пам'ятаю, що в мене було таке враження, що моя душа відділилась від тіла і страшенно билося серце чомусь в животі. І мені здавалося, що бачив весь зал, як воно скаче. Це був жах. Це була катастрофа просто. І я після цього, як зійшла зі сцени, думаю, господи, все, я, напевно, ніколи більше не буду співати, бо це можна ж померти з переляку. І, ну, але потім бажання співати все-таки перемогло. І з'явилися якісь мої перші пісні. І дякуючи Богу, в Луцьку була студія Олекса, і на якій працювали професійні музиканти, аранжувальники. І так склалось, що я ще була в одному ансамблі, і теж так склалось, що в мене була своя клавіша, мікрофони власні. І з ними мене прийняли на цю студію, тобто по бартеру мені робили пісні, а користувались моєю апаратурою. І, відповідно, з'явилися нові перші аранжування. Мені пощастило, тому що я здобувала досвід з професійними музикантами, з такими як ансамбль «Світязь». Тоді вже це було тріо, потім дует залишився, тільки Дмитро Гершензон і Анатолій Говорадло, і Василь Іванович Зінкевич. Тому при Олексії Онишкові, студія «Олекса» тоді існувала в місті Луцьку, якраз я і здобувала свій такий досвід і, як то кажуть, втрачала поступово страх сцени, але замучувала питаннями, що казати, куди ходити, як дивитись постійно від Дмитра Лазаровича, що я маю зараз сказати, що я маю зараз зробити і так далі. Але, якщо чесно, задоволення від виступів, від публічних виступів я отримала саме тоді, коли заспівала те, що я люблю найбільше. Саме традиційні українські народні пісні, і це конкретно колядки, які були викохані, виношені душі і заспівані так, як хотілося, не поспіхом. І відбулося саме в Тернополі на студії Андрія Качала. Я тоді ще не знала, що це перший творчий доробок Андрія. Що Андрій не має такого великого досвіду, як аранжувальник. Він теж дуже сумлінно до цього віднісся. І, напевно, це одна із яскравих його робіт. Саме цей альбом, який потім і став основою подальшої моєї роботи над проєктом уже «Коляда». Нашу землю засвітили ще.
Сьогодні в нас в країні триває війна, і це катастрофа, якої ніхто не очікував. Я думаю, що ще мало хто усвідомлює. Просто, напевно, люди якось так намагаються відкинути від себе, тому що переживань, біди так багато. Ми тільки пережили, ми не пережили, ми ще довго будемо усвідомлювати і скоро вже, на жаль, будемо святкувати річницю. А легше від цього не стає, стає все гірше і гірше після подій, які відбулись у листопаді на площі в Києві. Напевно, ми заслужили це. Напевно, ми не робили висновки. Ми думали, що все станеться саме. Всім відомо, що свобода не дарується. Ми, як творчі люди, звичайно, я особисто довго була в такому, як то кажуть, штопорі. Я не знала, що я маю робити. Я знала, що я мушу щось робити, тому що пісня – це теж зброя. Але такі умови, як складаються в Україні, один період всі говорили не до пісень, і ясна річ, що репертуар, все, що було і співалось до того, і було до того, було недоречним. Створювати щось нове, штучно надумане в себе витягувати, я так не можу. Ясна річ, що мої традиційні пісні, вони і програми, вони традиційні, вони мають свій час. І так як я працюю вже на протязі, вже скоро рік в колективі «Заслужена академічна капела України Трембіта», така от поважна назва цього колективу, я дуже тішуся з цієї співпраці, я могла тільки мріяти працювати в такому колективі. І Трембіта сьогодні – це вже не та Трембіта, яка, можливо, десь в когось в пам'яті заклалась, уява про цей колектив. Адже час диктує, і хорова музика сьогодні не є музикою популярною, на жаль. Адже це хоровий спів – це одна із характеристик культури української, національної. Саме в Україні хоровий спів був таким, скажімо так, ознакою української культури, української музики. Не кожен нарід може похизуватися, що вони вміють співати ансамблем, хором. Багато причин, звичайно, є цьому, скажімо так. У нас взагалі нічого національного останні роки не розвивалося. Музика так само, в тому числі.
І тому колектив мусить ставати, як то кажуть, на нові рейки, адже треба виживати. І враховуючи, що це професійні музиканти, професійні співаки, вокалісти, і дякуючи керівникові, заслуженому діячу мистецтв Миколі Кулику, який є досить таким прогресивним, сучасним музикантом, диригентом. Він розуміє, що треба щось, іти в ногу з часом, треба придумати щось нове. Ну і придумали. І сьогодні Трембіта працює в форматі, скажімо так, більш популярної музики, але в складі оркестру естрадного і хору капели Трембіта. Тобто це така досить велика розкіш для соліста, коли у нього на бек-вокалі стоїть 20 чоловік професійного хору і естрадний ще й оркестр. Ну, якщо ще й диригує Микола Васильович Кулик, то це дійсно рівень. І цей рівень підтверджений аншлаговими концертами проєкту «Івасюк», який відбувається вже 2 роки поспіль в оперному театрі у Львові, якраз у дні святкування річниці народження Володимира Івасюка. Це проєкт, концерт, який складається суто з пісень Володимира Івасюка. Ці пісні, вони дійсно вічні, бо це є наше, і стільки любові до свого краю, до своєї України, скільки вклав Володимир Івасюк ці пісні. Напевно, це і є той секрет, чому вони такі популярні по сьогодні, ці пісні. Хоча я, може, себе так тішу, але насправді мало хто й знає, що це пісні Володимира Івасюка. Кожен рік з'являється нове покоління, і нам здається, що вони все самі повинні знати, тому що це знаємо ми. А все не так. Співачка, композитор, режисер Тетяна Ціхоцька у Галкліпі. Слухаємо і дивимось далі. Є ще одна концертна програма, яка, скажімо так, народилась з причин існуючої ситуації в країні, війни. Україна забула, ми забули, що у нас є патріотичні пісні. У нас є цілий пласт культури, пісенної, патріотичних пісень, пісень УПА. Їх теж знають одиниці, ці пісні. Можливо, на Західній Україні вони більш знані, але навіть серед музикантів, які менш дотичні до цієї тематики, не стикалися з нею, не змушені були якось вивчати ці пісні. Навіть я по собі. Так, я чула, так, я знала по куплету, так, дещо знала більше. Але коли розпочалась робота над цією програмою, ви знаєте, таке дежавю. Таке враження, що ці пісні написані були вчора, місяць тому, цими хлопцями, які зараз на полях бою, на сході. І навіть такі тексти, коли згадується смерть в степах партизана. Напевно, ми наступили на ті самі граблі. І мені здається, ми б ніколи належним чином не шанували і не оцінили тих воїнів УПА, якби зараз нам не довелось, на жаль, переживати ці часи, цю війну. Дивна я новина.
українську коляду співати. Бо ми українці, ідем хата до хати нашим братям українцям за коля. Ці пісні настільки зараз є актуальними не тому, що це наша історія, тому що дійсно українську історію можна вчити по українським народним пісням. Це ще одна із наших таких надбань, одне із наших надбань. Це наша історія в наших піснях. Теж не всі можуть цим похизуватись, не всі народи далеко. Тому цей пласт культури пісенної, як пісні УПА, це є феноменом, адже людей знищували, як вони збереглись, це тільки диву даюсь. А їх не так мало, їх дійсно люди передавали і зберегли. Хотілося, щоб вони звучали. Хотілося, щоб це відбуло, ці концерти відбувались. Хотілося, щоб люди до цього відносились не просто як до свого, а як до того, що це треба йти, це треба слухати. Тому що я якось казала, відбувши одну репетицію, що якби стояли автобуси, видавали зброю, то люди виходили, дійсно поїхали всі воювати і захищати свій край. Ці пісні дійсно мають таку велику силу, духу, націоналізму. Сьогодні слово «мир» дійсно має інше значення, більш вагоме, більш усвідомлене. І мені б дуже хотілося, щоб ми, люди, які живуть на Заході, нам не довелось терпіти і переживати те, що зараз переживають люди на Сході. А не треба себе тішити, що ми якось окремо від цього і ворог нас не троне. Є багато способів нас тронути. І не то, що цього треба боятись, до цього треба готуватися. І бути готовим до цього. Війна в Україні, війна не тільки на Сході. І я думаю, що фронти зараз у кожного в своїй сфері, на своєму робочому місці. Ясна річ, всі воювати не можуть піти і всі не повинні йти на вірну смерть, аби тільки йти. Шкода, що навіть в такій ситуації свідомих навіть не 50% в Україні. Чомусь я так от впевнена в цьому. Якщо у нас до цих пір в ресторанах, нічних клубах люди бавляться, і я розумію, що не можна всім впадати в дику депресію і сидіти вмирати, і тільки лити сльози і не відходити від телевізора. Нам треба жити, нам треба жінкам, треба народжувати дітей здорових, виховувати їх, школи мають працювати, викладачі повинні працювати. Але тим не менше
згуртованість не відчувається така стопроцентна. Є люди, які думають, що вони, що це їх не стосується. Хочеться побажати, щоб якомога швидше настав мир в Україні. Хочеться побажати, щоб ми почали мінятись, змінюватись. Адже ніхто нам нічого не змінить, тільки ми. Хочеться більш якихось радикальніших вже змін. Я не маю на увазі радикальних в тому сенсі, можливо, в який вкладається слово, але можливо, я не знаю. Хотілося б, щоб на кінець наші політики відповідали за свої слова. Щоб обіцянки перестали бути обіцянками. Нам зараз знову багато обіцяють. Все залежить зараз від людей. Ми бідні, багато людей бідних і духом, і матеріально. Ми зараз проходимо дуже серйозне випробування. І дай Бог, щоб ми гідно вийшли з цього стану і вийшли переможцями. Дуже хотілося б, щоб Україна не на словах стала перлиною Європи і стала заможною, багатою країною. У нас прекрасні люди, талановиті, роботящі. Ми заслуговуємо на краще життя. Сьогодні в гостях у Галкліпу була волинська співачка, композитор, режисер Тетяна Ціхоцька. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Слава Україні! Героям слава!